Дідух до хати, біда із хати. Так промовляють, коли на Різдво заносять солом'яний оберіг додому. Це одна з різдвяних традицій. Вважається, що дідух, дух предків, є символом доброго врожаю, злагоди в родині, достатку в домі. Плетуть його із колосків пшениці та різнотрав'я. Подробиці побували на майстер-класі з його створення. 60 тисяч колосків Юлія з колегами зібрала ще влітку, щоб у передень Різдва плести дідухів. А ще назбирали кілька корзинок різнотрав'я. Це і пижма, і лаванда, і цмін. Цей кермик вирощували, а все інше – це дикороси, які ростуть якраз у нас в гаю. Дідух – солом'яний оберіг. Його на Різдво вносять до хати. І цій традиції більше 7 тисяч років, розповідає майстриня. По-перше, це оберіг, це дух дідів, який заноситься у хату напередодні Різдва і оберігає наші домівки. А ще це символ урожаю, добробуту та багатства. Для його створення потрібні колоски, різнотрав'я та мотузка. Спершу треба змайструвати 12 пучків, що символізують 12 місяців року та 12 апостолів. Так, взяли 7 колосків і всередину ми кладемо сухоцвіти, вибирайте, котрі вам подобаються. Жовтенький це такий, це цмін, символ безсмертя. Я пальчиком тримаю цей кінчик мотузки, а цей кінчик ми потім замотаємо. Приклала і тугенько-тугенько наматую. Кожен пучок складається із 7 колосків, по одному на кожен день тижня. Потім цей кінчик треба замотати. Марина спеціально приїхала на майстер-клас, щоб навчитися в'язати дідуха. Вважає, цю традицію наших предків треба відроджувати. По-перше, я знаю, що дідух набагато старіший ялинки, традиція ця. І дідухів спокон віків робили наші пращури. А ще, за звичаями наших предків, солом'яний оберіг плели лише чоловіки. Тримали його у будинку впродовж усіх новорічних свят, аж до Водохреща. Дідух після свят виносили, обмолачували ці зернинки і додавали їх у наступний посівний матеріал був. В різних регіонах по-різному. Хтось спалює на Водохреща, хтось спалює дідух з першим днем весни, хтось спалює на весняне рівнодення. А хтось, як мама моя, наприклад, вона ці дідухи збирає. Виготовлення 12 пучків зайняло не більше 20 хвилин. Далі приступаємо до складання. Перший ярус – це голова дідуха. Другий ярус – це ми прикладаємо три гілочки. І потім ще будемо два яруси робити. Ці яруси символізують пори року. Тобто весна, літо, осінь та зима. А стовбури колосків необхідно розділити на три частини. Це, за словами Юлії, символ наших предків. Коли ми дідуха вносимо до хати, ми кажемо «дідух до хати, біда з хати». З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.